Мараната! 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 Дякую сердечно для вільної молоді за те, що завітала до нас, возячи по всій країні нашій Білорусі, огонь з Бетлеєма, який в цьому році, на жаль, був захований цілий год в Австрії. З Австрії прибув по нашій країні, яка ось там, в Святої Землі, в цьому році війна триває. Тому хай Бог принесе спокій в цей світ, на нашу землю, кожну сім'ю, а за всіх скаутів нашої Білорусі, я прошу їх Всевишнему по молитві Господній. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але нехай Богородиця завжди так само опікується. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінок, і благословенний плод лона Твоего, Ісус. Свята, молися за нас грешних, теперь и рину смерти нашей, по Отцу и Сыну и Духу Святому. Для наших скаутів, для всіх нас, присутніх, і той, хто буде брати огонь додому, заховати його аж до Вігілії, Божого народження, до чого серця благословляю. Пан з вами.